Давайте почнемо зі стратегії деокупації Криму, про яку говорить пан Данілов. А що вам відомо про можливі корективи, які, можливо, будуть внесені до цього документу? Ну, зрозуміло, що останній рік війни, яка триває вже 9 років, фактично вимагає внесення таких кардинальних змін до стратегії, ну хоча б, зокрема, в тій частині, де вказувалось про те, що звільнення Криму буде відбуватися переважно через політично-дипломатичні такі форми. Хід повномасштабне вторгнення на територію України російських військ і хід війни показує про те, що змінилися погляди на звільнення Криму не лише в українському суспільстві, а дуже важливо серед наших партнерів, які об'єдналися навколо України. Якщо на першому установчому саміті Кримської платформи мова йшла про те, що звільнення Криму буде відбуватися через мирний діалог з Росією, таке речення було декларації, яку підписали тоді учасники Кримської платформи, бо це була вимога деяких наших партнерів, то тепер вже на другій зустрічі Кримської платформи 23 серпня 2022 року всі без виключення учасники Кримської платформи наголошували на тому, що відтворення цілісності територіальної української держави буде відбуватися через перемогу російсько-української війни. Під перемогою що ви можете мати на увазі? Наприклад, консультант Валерія Залужного, пан Назаров, казав, що він не виключає можливості мирних перемовин України і Росії після того, як Україна зможе деокупувати певні території і, власне, обробити цей суходолом коридор для Росії, так, з території Росії до Криму. І нібито за таких умов Крим може опинитися ізольований, і тоді можуть повернутися, так розумію, до дипломатичних методів. Чи не так? Ну, зараз дуже важко передбачити перебіг всіх подій, що будуть відбуватися в ході війни. Можуть бути такі конфігурації, що нам зараз і не сняться. Но деякі експерти, поважні військові, вважають, що Крим є тим стратегічним ключом, завдяки якому остаточно будуть звільнені всі окуповані українські землі. Тобто вони прогнозують, що звільнення Криму відбудеться до звільнення на сході, території на сході України. На якому рівні будуть проводитися переговори і чи будуть вони проводитися, залежатиме від багатьох факторів, в тому числі і тих, які відбуватимуться безпосередньо на території самої Росії. Ну, скажімо, я не виключаю, що на якомусь етапі під тиском перемог Збройних сил України в Москві можуть статися зміни в військово-політичному керівництві Росії, почнеться дезорієнтація в керівництві, і вони попросять перемовин. Можливо, і таке. Слухайте, а от що вам відомо про нібито партизанський рух в Криму, який нібито чекає ось на таку певну відмашку від Збройних сил України? Ми згадали перед тим, як почати розмову з вами, про таке собі відеозвернення від нібито руху АТЕШ. Ми не можемо точно стверджувати, що це саме представники цього партизанського руху, але, можливо, ви можете нам внести тут трошки ясності. Дивіться, я уникаю коментарів до таких подій, явищ, які є в реальному житті, і вони викликані війною, бо це не виправдано буде, і в тому числі з мого боку. Я єдине, що можу погодитися
абсолютно тут погодитися з паном Олексієм Даниловим, секретарем Ради національної безпеки і оборони України, в тому, що на території Криму є сотні тисяч громадян України, які очікують на звільнення Криму. І зрозуміло, що їхня поведінка, вона буде кардинально мінятися з наближенням Збройних сил України до адміністративних кордонів з окупованим Кримським півостровом. Це я знаю абсолютно точно, і ми це побачимо в процесі війни. Чи є у вас інформація, що от в Євпаторії могли почати укріплювати пляжі, нібито боючись висадки українського десанту морем? Принаймні, є відео у соціальних мережах, які, ймовірно, були зняті на пляжі у Євпаторії. От можете це прокоментувати? От тут у нас є багато інформації про взагалі будування фортифікаційних споруд на півночі Криму, в степових районах і на заході Кримського півострову, там, де розміщено багато військових об'єктів, зокрема ракетно-зенітних комплексів, звідки кидаються ракети на материкову частину України. І оце укріплення фортифікаційних, зведення фортифікаційних споруд, воно вже триває місяцями. В відкритих пабліках, які діють в Криму, розміщуються оголошення про набор робочих, вказуються суми денні, що їм виплачуватимуться на цих роботах. Отже, однією з таких відкритих дій російської окупаційної влади в Криму це є дійсно спорудження таких укріплень. І більш того, місцева окупаційна влада це робить так зухвало, відверто. Були декілька відеосюжетів місцевого гауляйтера Аксьонова з звітами диктатору Путіну про те, що, мовляв, певні терміни ці укріплення будуть завершені. Отже, Росія, я не знаю, чому вони це роблять. Таке враження, що вони залишилися, може скластися у кого таке враження, що вони залишилися десь в часах Другої світової війни і очікують нібито фронтального наступу військовими силами по Криму. Але мені особливо здається, що вони це більш роблять для укріплення настрою як кримського населення, так і російського населення. І можливо це ще й тому, що втрата Криму для Росії і особливо для диктатора Путіна це буде, можливо, остаточною крапкою, після якого дійсно розпочнеться дезінтеграція не тільки моральна настрою в Росії, а я відчуваю, що з втратою чи звільненням Криму Збройними силами України розпочнеться територіальна дезінтеграція Російської Федерації. І тому вони приділяють дуже важливе значення мірам, нібито таким, які будуть допомагати їм обороняти Крим. А пане Чубаров, от як на це можуть реагувати ті у Криму, хто не дуже чекають на повернення України? Хіба побудова цих укріплень, хіба вони навпаки не змушують цих людей подумати про те, що, ймовірно, Крим не найбезпечніше місце і варто було б покинути цей півострів? По-різному, ви абсолютно праві. Чим більше підготовки до утримання під контролем Криму, тим менше довіри до таких дій, бо яким би не було зомбованим російське населення або колоністи, які поселилися в Криму, вони теж мають тисячі підстав не довіряти власній
владі, і Путіну, зокрема. І тому частина населення це дійсно може сприймати як ознаку того, що треба вже виїжджати з Криму. Але на частину населення це продовжує десь працювати. Тут важко мені сказати, але я думаю про те, що менш всього виходити з того, що окопи в степах Криму чи такі спеціальні вогневі укріплення на пляжах на берегу Чорного моря, вони можуть зупинити ракети і снаряди високоточної зброї української. Важко сказати, але те, що вони це роблять зухвало і відкрито, і показують, як вони укріплюються в Криму, це абсолютно правда. Це підтверджується і нашими таким моніторингом, і засобами масової інформації російських окупантів.